вечора усім, хто зараз з нами, ви дивитесь «Вісті ТТБ». Спочатку коротко про головні події. Четверту річницю з дня створення Національної гвардії України відзначили у Тернополі. 90 дітей ветеранів АТО та військовослужбовців поїхали на відпочинок до Славського Львівської області. У Тернополі вшанували видатного політика і журналіста В'ячеслава Чорновола. Ми читаємо, а ти? У Тернополі розпочався тиждень дитячого читання. Тернопільська Нива готується до старту другої частини чемпіонату України серед команд другої ліги з футболу. Понад півсотні жителів багатоповерхівок, що на вулицях Довженка і Протасевича у Тернополі, протестують проти зведення автомийки під їхніми вікнами. Забудовник сьогодні зустрічався із людьми і представив документи, які дають право на будівництво об'єкта. У ситуації розбиралася Марта Журавель. Залізниця, гаражні кооперативи, потужна газова заправка і велика кількість автотехсервісів – те, що оточує мешканців багатоповерхівок на вулиці Довженка. Нещодавно тут почали будівництво ще одного комплексу – магазину автозапчастин з пунктом автотехсервісу та міні-баром. Там буде також автомийка. Уляна Осадця каже, це шкідливі випари від аерозолів та миючих засобів, а також пожвавлення руху транспорту. У мене двоє дітей малих, будуть дихати тими милами. Я проти того. Прийшла, відстою свою думку і хочу таки, щоб вирубали тут берези, ну, дихали, хоч чимось було дихати. Тепер будемо дихати вихлопними газами. Галина Лопатинська розповідає, коли комплекс добудують, підприємець зможе приватизувати землю. І тоді громадська думка буде неважливою. Маємо таку інформацію, якщо вони збудують 24% від того об'єкту, то вони приватизують цю ділянку і в результаті, що всі якісь попередні висновки, якісь дозвола, вони все не будуть мати значення. І тому вони будують з 7 години ранку до 12, вони будують в суботу, вони будують в неділю. Із протестувальниками зустрівся забудовник. Степан Балко пред'явив документи, які дають право на зведення комплексу автотехсервісу. Каже, що відкритий до діалогу і готовий йти на компроміс. Я отримав всі документи. Тобто містобудівні умови та обмеження. Я пройшов експертизу, я задекларував даний об'єкт в ДАБІ і я офіційно приступив до будівництва. Враховуючи оці зібрання, ми готові йти на якісь предметні розмови з людьми. Тобто ми готові переглянути цю проєктну документацію і так, як пан Віталій запропонував, можливо, зробити закриті бокси. По допомогу мешканці звернулися до депутата свого округу, який, за їхніми словами, на сесії міськради голосував за передачу земельної ділянки в оренду для розташування та обслуговування магазину та автотехсервісу. Назарій Редьква каже, зі свого боку зробить все, аби задовільнити інтереси своїх виборців. Я спілкувався з керівником архбудконтролю. На даний момент проводиться перевірка дотримання державних будівельних норм підприємством, яке будує автомийку. Поки відповідні служби міської ради та Держекоінспекція проводять перевірку, мешканці власними силами погрожують зупинити будівництво об'єкту під своїми вікнами. Адвокат протестувальників, який живе поряд ведення будівельних робіт, каже, що буде відстоювати позицію жителів у суді. Суд розбереться. І автотехсервіс, і автозаправочні станції. Ще раз, тобто під згідно 96 статті, фірма, яка взяла в оренду цю земельну ділянку, це інша юридична особа, це вже представник суборендаря, повинна використовувати згідно цільового призначення. От перелік 11 органів державної влади, куди ми підготували відповідні звернення. Марта Журавель, Василь Панчук, Андрій Прокопів, «Вісті ТТБ». Четверту річницю з дня створення Національної гвардії України відзначили у Тернополі. Військовослужбовців вітали представники влади, духовенство, молодь. Як розповів командир 2-го стрілецького батальйону військової частини 3002 Національної гвардії України підполковник Дмитро Гуртовський, особливо склад з честю та гідністю виконує усі поставлені перед ним завдання – охорона громадського порядку, захист територіальної цілісності в зоні АТО. Національна гвардія – це військове формування з правоохоронними функціями. В якому плані це виражається, що ми все ж таки підпорядковуємося Міністерству внутрішніх справ. Але на той час вже є, як Збройні сили України, ми є військовим формуванням. Тобто ми воєнізоване, маємо зброю, якої немає в Національній поліції.
Тобто ця специфіка і задачі, які на даний час виконує Національна гвардія, вони більш ширші в плані оборони, обороноздатності нашої держави. З нагоди свята тернопільські нацгвардійці зібралися на плацу військової частини, кращих відзначили грамотами, медалями за хорошу службу та вірність народу України. Максим Матвійчук з Тернополя в Національній гвардії служить уже рік. Каже, за цей час навчився правильно діяти та приймати виважені рішення. Багато дізнаєшся чого нового, багато чого вивчаєш і дізнаєшся, що таке дисципліна, чого на цивільному житті ти, в принципі, не знаєш. Підвищення фізичної форми своєму і вміння жити в колективі. 90 дітей, ветеранів АТО та військовослужбовців поїхали на відпочинок до Славського Львівської області. Відпочинок для малечі влаштували волонтери з громадської організації «Схід та Захід. Єдині назавжди». Долучилися до акції місцеві доброчинці. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. 14-річний Владислав Бойко їде на відпочинок. Хлопчик у передчутті захоплюючої подорожі. Каже, що мріє навчитись кататись на лижах. Я їду в Славськ, в Карпати, і я очікую отримати багато хороших емоцій, поїздити на лижах. І є багато тих, кого я вже знаю, тому що я їздив минулі рази. 15-річний Андрій Миронюк каже, сьогодні зустрів багато друзів, з якими відпочивав раніше. Йому цікаво дозвілля, адже це завжди нові знайомства. Хочу багато позитивних емоцій отримати. Дивився фотографії з готелю. Такі. Двох дітей на відпочинок прийшла провести мама військовослужбовець Тернопільської окремої артилерійської бригади Олена Борисюк. Це є дуже, мені здається, позитивно, тому що діти вчаться комунікабельності, вони згуртовуються, вчаться між собою спілкуватися, знаходять якихось нових друзів. Виходить, вони ж в тому котілку варяться, тому що діти завжди чують, що, про що говориться в сім'ї, значить, в них є спільні тематики. Як зазначає організатор поїздки, волонтер Василь Кунько, на відпочинок відправили 58 дітей з Тернопільщини, 32 дитини з інших областей. Усіх чекає цікава програма. Їм покажуть Криївки, розкажуть про історію визвольної боротьби. До гори Берку, до підйомника 2,5 кілометрів. Дітки будуть пішки ходити туди і звідти, щоб трохи подихали повітрям, щоб трохи набралися здоров'я. Програма буде така, будуть підйомники, лижі, санки, квадроцикли, коні. Там багато пам'ятних міст, багато краївок. Будемо відроджувати історію, будемо показувати нашим діточкам, як наші батьки і прадіди воювали за незалежність України. Загалом у цьому році волонтери планують організувати оздоровлення для близько 1500 дітей. Богдан Буденчук, Андрій Бодак, Вісті ТТБ. У Тернополі вшанували пам'ять видатного політика, журналіста, учасника дисидентського руху України В'ячеслава Чорновола. Біля барельєфа, встановленого на вулиці, що називається його ім'ям, відбувся мітинг-реквієм. Нагадаємо, В'ячеслав Чорновіл загинув у дорожньо-транспортній пригоді 19 років тому. Для тернополян він став символом незламного патріотизму та любові до рідної вітчизни. В'ячеслав Чорновіл є зразком сучасного патріотизму. Він є політичний діяч, на даний час таких політичних діячів немає. Тобто сучасні політики, вони повинні прагнути тої цілеспрямованості, того патріотизму, який був у В'ячеслава Чорновола. Для молодого покоління В'ячеслав Чорновіл показав, що потрібно думати не лише за інтереси свої, наприклад, свої якісь певні цілі, а за інтереси всього народу, всього суспільства, всієї української нації. Людина така, що коли б він був, я його чую зараз, не від багатьох людей, але від людей мудрих, якщо куди, що він якби був. Но сила, ми б нині не так жили, і так би наша Україна, не загинули наші діти, якби був нині Чорновіл, став президентом. Любив Україну, він сидів в тюрмі стільки років, ви що? То він за що, думаєте, сидів? За те, що був патріот, за те, що любив Україну, за те, що відстоював її інтереси? Це був, мабуть, свого часу найкращий патріот, який, якщо б він дожив до сьогоднішнього дня, думаю, що Україна була б зовсім іншою державою. Сьогодні вшановуємо
роковини його загибелі. Шкодуємо, що нема такої людини хорошої, що нема зараз такого політика, який би повів народ і насправді змінив нашу країну. З нагоди річниці трагічної загибелі В'ячеслава Чорновола священнослужителі відправили панахиду. Учасники зібрання поклали квіти до пам'ятного знака. Підозрюваний у нападі на екс-депутата Тернопільської міської ради Ігоря Турського не з'явився на судове засідання. Поліціянти звернулися до суду за дозволом на затримання чоловіка. Однак це звернення не задовольнили, оскільки підозрюваний, за словами його адвоката, зараз на лікарняному ліжку, повідомив начальник головного управління Нацполіції в Тернопільській області Олександр Богомол. Зазначу, що напад на Ігоря Турського стався 22 лютого у центрі Тернополя. Його було поранено ножем у стегно. Відеокамери зафіксували, що нападників було троє. У слідства є всі підстави вважати, що злочин був замовлений. Замовника поки не виявили. Ми встановили покроково, хто що робив і яка участь кожної особи була в цій дії. Зрозуміло, що нам одна особа, тільки той, що виконавець дав інформацію, ми будемо від неї відштовхуватись, інші відмовились давати будь-які свідчення. Але в нас є все відео, зі всіх можливих камер, коли машина їхала за другою машиною, коли вчинявся злочин, коли ходили, бродили там по центрі, коли втікали. Навіть прокуратура міська нам дала своє відео, як видно було машину, коли вони втікали. На виїзді ми маємо. Ми знайшли ніж, не знаю, той, не той ніж, будемо зараз працювати над тим ножем. Прочісували пів лісосмуги до Кременецького району для того, щоб знайти речі, які викинуті були. Тобто роботу ми проводили, велику роботу проводили. Але важко зараз сказати, яка буде оголошена підозра і кому. Тому що хуліганський мотив в нас вже відпав, бо цей злочин був не вчинений з метою хуліганства. А у Підволочиському районі знайшли тіло мертвого чоловіка. Поліцію викликала сестра загиблого. За попередніми даними правоохоронців, це побутовий випадок, повідомляє начальник головного управління Нацполіції в Тернопільській області Олександр Богомол. На тілі загиблого виявили значні ушкодження. Сестра повідомила про те, що брат помер. Виїхала поліція на місці події, бачимо, що значні тілесні ушкодження на тілі особи, реально справді помер. Зараз працює слідчо-оперативна група, судово-медичні експерти, є коло осіб, які брали участь. Тобто це десь більш побутовий, напевно, такий випадок. Не прив'язуємо до якихось таких неординарних подій і ситуацій. На кінець дня ми дамо детальнішу інформацію, коли будемо мати закінчений огляд місця події і роботу, первинну роботу з фігурантами цієї події загалом. І маємо ще одну інформацію від правоохоронців. Жителька Тернополя двічі пограбувала одну і ту ж крамницю. Спершу зловмисниця викрала косметики на 3 тисячі гривень та одразу ж реалізувала її. Коли кошти закінчились, вона повернулася на місце злочину та привласнила продукції ще на 1500 гривень. При перегляді записів з камер відеоспостереження власник магазину помітив, як незнайомка викрадала товар і звернувся до правоохоронців. У ході проведення ряду слідчих дій та оперативно-розшукових заходів встановлено, що до вчинення даного кримінального правопорушення причетна жителька міста Тернополя 84-го року народження, яка раніше не судима. Ну, з її слів, вона здійснила дане кримінальне правопорушення, оскільки є наркозалежною та постійно потребує грошових коштів. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 185 Кримінального кодексу України та на даний час проводяться заходи щодо перевірки даної особи до ряду інших крадіжок в Тернополі та області. А члени культурно-просвітницького товариства «Вертеп» у Тернополі уже готуються до свята Пасхи і допомагають у цьому маленьким тернополянам. В обласному центрі еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді вони організували для дітей великодні майстер-класи із писанкарства, оздоблення пряників та ліплення із солоного тіста. Більше дивимось далі.
Створювати писанки дітей навчав майстер писанкарства Ярослав Осадца. Він приніс усе необхідне обладнання, показав, як розігрівати віск, як правильно тримати писачки та наносити візерунки. А ще розповів цікаві факти про виникнення писанки. Писанка виникла дуже давно. Це, уявіть собі, ось бачите, ось така ліка. Оце така техніка з'явилася тоді, коли винайшли мідь. А ще до того, ще винайшли ще давнішу техніку, це була шпилькова техніка, ось така. Це була кістка, звичайно, з пташки, малесенької, і нею писали писанки. Чимало хлопчиків і дівчаток, які взяли участь в майстер-класі, раніше не робили писанок, а от деякі прийшли удосконалити свої уміння. Я прийшов писанки писати. А коли-небудь ти вже писав писанки? Минулого року. Тобі сподобалося? Ага. Гарна вийшла писанка? Ну, так. А яких кольорів? Ну, кольорів я вже не пам'ятаю. Ми б хотіли навчитися писанки робити. Ну, точніше, крапанки. А вже пробували коли-небудь крапанки виготовляти? Так. Але виходить. Це складно? Дуже. Також діти розфарбовували пряники, робили їх теж у вигляді писанок. Допомагала їм майстриня Оксана Мушій. Будемо сьогодні розфарбовувати великодні пряники у вигляді яєчок. Можливо, це буде на вашу фантазію. Хочете, ви робите у вигляді писаночки, хочете, малюєте вербову гілочку, кошечок, можете малювати цепляточко, великодні кошик з яєчками. Малюємо ми по пряниках, але ми малюємо натуральними складовими. Це є білок, збитий з цукровою пудрою і харчовий барвник. А ще юні учасники свята організували виставу на великодню тематику. Я буду брати роль третього автора. Ну, це казочка про те, як дівчина, ну, як в Україну прийшла війна, і дівчинка дуже хотіла її якось зарадити. І дізналася, що йде Великдень, і захотіла намалювати писанку, що, бо всі мрії збуваються в ній, а от звірята все зробили замість неї. Вертепівці представили великодню виставку робіт своїх майстрів та учнів. Член товариства Уляна Сольська наголошує, давні традиції народу потрібно передавати молодому поколінню. Для того і проводять такі заходи. Товариство «Вертеп» стояло біля витоків створення незалежності України ще в 89-х роках. Це були молоді люди, які дуже активно прагнули дізнатися українські традиції, зберегти їх і передати. Були здійснені дуже багато етноекспедицій у пошуках старовинних вишивок, писанок. Сьогодні всі вділися у вишиванки і будемо разом творити добро, будемо закликати весну. Ірина Терлюк, Василь Панчук, Вісті ТТБ. Ми читаємо, а ти? Під таким гаслом розпочався тиждень дитячого читання в Тернополі. Відбувся флешмоб на Майдані, розважально-пізнавальне читацьке свято в обласній бібліотеці для дітей. Щодня з 26 березня до 2 квітня протягом тижня дитячого читання у цій книгозбірні для юних читачів свіжі мистецькі заходи. Літературні посиденьки, виставка однієї книги, поетичний дебют, селфі-акції, майстер-класи, ігроленди. Тиждень дитячого читання в обласній бібліотеці для дітей цього року вирізняється розмаїттям творчих платформ. От у нас є розроблена програма тижня дитячого читання. Батьки, як батьки, так і діти можуть познайомитися з цією програмою на сайті нашої бібліотеки. Також завітавши до бібліотеки, в нас є оголошення. Під час цих заходів будуть різноманітні зустрічі з письменниками, зустрічі з цікавими людьми, також багато дуже ігрових, дозвільливих форм для дітей. Тому ми будемо раді, якщо наші маленькі тернополяни завітають до нашої бібліотеки. П'ятирічний Тимофій Коцяпута прийшов зі своєю матусею до улюбленої бібліотеки на відкриття тижня дитячого читання. Хлопчик з 2 років – активний читач. Ми беремо цікаві книжки, і там, де багато тексту і малюнків. Школярі, малюки з дитячих садочків разом з батьками підтримали читацький флешмоб. Ми читаємо, а ти? З таким гаслом, а ще з книжками,
кульками і плакатами юні читачі вийшли на Майдан. Ми запропонували нашим батькам долучитися до флешмобу. І сьогодні вони з власними дітками прийшли для того, щоб підтримати тему читання. Ми будемо оголошувати лозунг флешмобу «Ми читаємо, а ти?» і таким чином спонукати до читання. Моїй донечці 8 років, ми прийшли підтримати флешмоб, тому що ми часто приходимо в бібліотеку і читаємо книжки, і донечка дуже любить читати. Завершиться тиждень дитячого читання наступного понеділка святкуванням Міжнародного дня дитячої книги. Світлана Шумна, Юрій Багрій, Вісті ТТБ. І до новин спортивних. Після зимового міжсезоння тернопільська «Нива» готується до старту другої частини чемпіонату України серед команд другої ліги з футболу. З 1 лютого жовто-зелені розпочали підготовку до виступів у сезоні 2017-18 років. І як змінилася команда та її завдання, які ставлять перед нею керівництво клубу, у наступному матеріалі. 8 контрольних матчів під час зимових тренувальних зборів провів футбольний клуб «Нива». За цей час тренерський штаб «Жовто-зелених» відібрав 7 нових гравців, які увійшли до складу команди. За 2 місяці футболісти мали кілька днів відпочинку. Решту часу приділяли тренуванням. Той об'єм роботи, який ми планували, все виконали. Зіграли декілька контрольних матчів. Збором задоволений, що сказати. В принципі, всі хлопці, я задоволений, як працювали. По жодному я не можу ніяких питань задавати, тому що, в принципі, тяжко, важко, ми це бачили, ми це самі проходили, але такий об'єм роботи зробили, що не один з них не сказав, що мені тяжко, мені важко чи щось таке. Там ніхто не нив, як то кажуть. По тим показникам, якими там тести робили, то команда додає і додала на той промежуток часу. І на даний момент, в принципі, я вважаю, що команда досить таки непогано готова фізично. Гравцям презентували третій комплект ігрової форми, яку також отримали і новачки команди. У футболістів «Ниви» амбітні плани на другу частину чемпіонату. Надіюсь, що ми будемо показувати хороші високі результати вже в другій лізі, яка відновиться 1 квітня. І вже з 1 квітня з ФК Львом, я думаю, що ми будемо набирати свої кондиції, будемо набирати свої очки і будемо старатися вийти в першу лігу. Попри те, що керівництво «Ниви» працює над розвитком тренувальної бази клубу, наразі існує невизначеність із місцем проведення домашніх поєдинків «Жовто-зелених». Минулого року ми грали в Вишницю, у зв'язку з тим, що стадіон був закритий на реконструкцію, змінювалося тривне покриття. Вже була зустріч керівництва з мером міста. Нами підписано договір після неї, і я думаю, що в ближайші декілька днів буде стану відомо, чи ми закінчимо 4 домашні гри на міському стадіоні, чи все-таки закінчимо його у Вишниці. За підсумками першої частини чемпіонату другої ліги, тернопільська «Нива» посідає третє місце у турнірній таблиці і відстає від лідера на 21 очко. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Вісті ТТБ. Тернопільські юнаки перемогли на всеукраїнському футбольному турнірі «Весняні ластівки», який проходив у Чернівцях. Під час змагань команда ДЮСШ здобула 4 перемоги та 1 нічию. 13-річні спортсмени з рахунком 3-0 перемогли Івано-Франківську «Ніку», Чернівецьку «Спарту» 6-1, а також здолали ДЮСШ-1 із Чернівців 2-0. Також кращим воротарем турніру організатори визнали тернопільського гравця Данила Луківа. І визначили переможця дитячо-юнацької футзальної ліги Тернопільщини. За головну нагороду змагалися команди юнаків 2007-2008 років народження. Хто виборов чемпіонство – у наступному матеріалі. 8 команд змагалися за головну нагороду дитячо-юнацької футзальної ліги Тернопільщини у фінальній частині чемпіонату. Сашко – гравець команди дитячо-юнацької спортивної школи «Збараш» – каже, за підсумками 3 матчів, 2 перемоги допомогли його команді позмагатись за третє місце. Перша гра виграли 3-1, друга гра 8-3 програли і третя гра проти Заліщиків 2-1 виграли. Гравці з «Баража» у поєдинку за третє місце перемогли футбольний клуб із «Козовий» 8-0. Команда «Атлетик» з Чорткова за підсумками змагань посіла 2 місце. А юнаки з дитячо-юнацької спортивної школи «Тернопіль» зуміли виграти всі матчі і здобути головну нагороду чемпіонату. Виграли всі 3 матчі.
Продовж осені-зими тривав чемпіонат з футзалу на Тернопільщині серед юнаків у чотирьох вікових групах. Це завершальні змагання у критих приміщеннях цьогоріч. Після футзального сезону, який добігає сьогодні кінця, ми очікуємо, що в квітні місяці вийдемо вже на трав'яні поля, де ми продовжимо другу частину дитячо-юнацької футбольної ліги. Тарас Бурак, Василь Панчук, Вісті ТТБ. І на цьому у мене все. Я бажаю вам мирного і сонячного неба. Побачимось.